проблемний бюджет. Наразі місцева скарбниця недовиконується на 70 мільйонів гривень. Ця ситуація виникла через низьку сплату податку на доходи фізичних осіб. Основна причина – неофіційне працевлаштування або низькі заробітні плати. Місцеві бюджети мають кілька десятків джерел надходжень. Щоправда, не усі вони реальні в умовах війни. Але є й такі, які залишаються актуальними весь час. Власне, з більшістю із них у Коломийській громаді проблем немає. Є лише з одним – ПДФО. Недовиконання вийшло по одній статті йде. Це ПДФО. Всі інші – це земля, нерухомість, єдиний податок, акцизи – все йде перевиконання, які перекривають часткове невиконання ПДФО. А ПДФО, ми розуміємо, чого не виконують, тому що люди не хочуть оформлятися на роботу. Якщо оформляються, платять мінімальні зарплати. Тобто ми, ті люди, які живемо в цій громаді, ми це якраз і робимо. Ми не дооформляємо. Ну, це є несплата. Скажімо, якщо є такі підприємства, як Леоні, вони працюють, дякувати Богу, наповну, у них все офіційні білі зарплати. Хто є бюджетоутворюючим? Якщо додати всіх працівників освіти, це найбільший платник податки, тому що освіта, отримуючи субвенцію, частково ми додаємо коштів, ПДФО з цих зарплат. Медицина. У нас кластерна лікарня, значить, всі підрозділи, які є, тобто заходять суми великі, скажімо, громаду, з цього йде ПДФО. А сам приватний наш бізнес, він небагато платить. Від того, наскільки наповнений місцевий бюджет, залежить функціонування та розвиток громади. Звісно, недовиконання бюджету на це впливає погано. Деякі роботи можуть бути невиконані, каже міський голова. Але сподівається, до завершення року щось вдасться надолужити. На протязі війни 90% всіх звернень до мене, які є, це питання благоустрою. Як би не було, які акції би не було, ні Бруківці, яка була минулого року. Все рівно люди приходять, і 90% це є треба або вода, або каналізація, або тротуар, або дорога, або різні такі життєві моменти. І тому кажу, стараємося і щось зробити, бо бачите, по місту щось робиться. І стараємося максимально забезпечити ті потреби, які є. І не можна, ну скажімо, когось чомусь звинувачити, що ми щось не хочемо робити. Деякі речі будуть не профінансовані. Тобто зараз воно відтягується в періоді. Податково досить непогана в них співпраця у нас з ними. Вони по нерухомості буде збільшення надходжень суттєвих. Тому що, скажімо, обліковується більше вже будівель комерційних, некомерційних, які будуть сплачувати податок. Що ще буде, не знаю. Але поки ситуація, тенденція така стала, йде 9 місяців. Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря для подій телеканалу НТК.